У Черкасах юні морські піхотинці пройшли випробування димом та висотою. Щоправда, для самих підлітків такий вишкіл тільки в радість, говорить моя колега Марія Гаврилян. Подробиці від неї далі. З цією кодовою фразою у Черкаському клубі юних моряків стартує іспит для юнацького підрозділу морських піхотинців. Першими оскладають дівчата. У повній бойовій викладці підліткам треба спуститися з висоти, пройти лінію перешкод і подолати умовний рів. Підрозділ морпіхів при клубі юних моряків створили майже 5 років тому. Сприяв цьому легендарний 503-й батальйон морської піхоти. Військові та волонтери допомогли оснастити дітей всім необхідним, а до того ще розробили для них спеціальну програму підготовки. Зараз Станіслав – курсант військової академії, хоча не так давно і сам займався в юнацькому підрозділі. Ці знання, які дають тут, неймовірно знадобилися мені в військовій кар'єрі. Тут неймовірно величезна база знань, які викладаються. Навчання дітей тут абсолютно безкоштовне, але щоб потрапити у юнацький підрозділ, одного бажання замало. Навантаження на підлітків тут максимальні. У цій вправі з іспиту треба віджиматися, качати прес, присідати, а ще й влучно і швидко стріляти. Це розроблений елемент, це, в принципі, він стандартний в деяких колах, скажімо так, стандартний. Да. Так тренують людей. Після стрільби юні морські піхотинці мають ще й хвилину відстояти в ринзі з двома суперниками. Це теж вправа з програми підготовки сучасних українських спецпідрозділів. У сутичці Данилові випадково розбивають ніс, та хлопець на травму майже не реагує. Він прийшов у підрозділ рік тому. Каже, хоча і важко, але мотивації на подальше навчання йому вистачає. Хочу підготуватись, морально. Це таки у нас в країні війна, тому це потрібно. Як на мене, як чоловіку, я вважаю, що це потрібно. Окрім фізичних вправ, вихованці клубу змагаються в майстерності в'язання морських вузлів, адже вони незвичайні піхотинці. І завершення – найскладніше завдання – здача іспиту з англійської. Відпочинок. Рекреейшн. Ствол. За кожне виконане завдання дітям нараховують бали, і за їх сукупністю викладачі обиратимуть, хто з вихованців матиме право влітку поїхати на справжній вишкіл морського піхотинця. Марія Гаврилян, Вікка, новини.